У межах президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво» в Ужгороді нещодавно установили найбільший флагшток Закарпаття. Знаково, що відкриття приурочили до 30-ї річниці Незалежності України та Дня державного прапора. Саме стяг є національною символікою, що підтверджує нашу незалежність та демократичність, наголосили ВОДА. Варіантів тлумачень у народі багато, проте утвердилася думка, що синій колір у верхній частині прапора – це чисте небо над Україною, а жовтий у нижній – це стигла пшениця на безкраїх українських полях. Наш прапор, що майорить тепер на 30-метровому флагштоці, постійне нагадування про наш шлях до незалежності, підкреслили ВОДА.